Ми знаходимось на свіжому повітрі, де відбувається вуличне тренування, на якому ось ці хлопці розвивають свої бойові навики. Це бойове мистецтво не прийшло до нас зі Сходу, як переважна більшість бойових мистецтв. Воно народилось, коли його творець, наш з вами співвітчизник, подорожував Європою. Сьогодні наш репортаж присвячено новому виду самооборони, а саме карате після. Я карате до, а то карате після. Олександр Беззубий – творець унікальної техніки карате після, а також володар дану 90-го рівня в бойовому мистецтві, яке ж сам і створив. Унікальна техніка карате після полягає в тому, що ми всіма можливими шляхами намагаємось уникнути драки. Отож, змоделюємо зараз ситуацію. Ми втрьох з вами на вулиці зіштовхуємося плечима. Давайте, працюємо. Перепрошую. Вибачте мене, будь ласка. Гарного вам дня! На тренуванні хлопці відпрацьовують безліч бойових технік карате після. Давайте ознайомимось з деякими з них. Пацани, якщо на вас на вулиці напав амбал, ви повинні діяти наступним чином. Давайте здорово, попробуй вдар мене. Куди, по морді? Та як я по морді, ви по плечу. Ох, ти що, Рагуль? Тож просто репортером показати треба було, ти придурочне. Так ти ж сам попросив. Я дзвоню в поліцію. Яка поліція? Не треба поліцію. Поліція? Приїжджайте в Стрийський парк. Там на мене напали тут. Та ладно, заспокойся. Ця техніка називається сучений. В таких випадках може врятувати вам життя. Одною з найпопулярніших технік карате після, що була розроблена Олександром Беззубим, є авторська методика уникання поглядів. Проєктуємо наступну ситуацію. Ви стоїте на вулиці і, наприклад, чекаєте дівчину. І тут в цей момент до вас намагається причепитись гопнік. Максим, давай працюємо. Чуєш? Алло? Дядя? Ей! І може челюху ламанути, щоб ти мене почув? Я з тобою базарю. Алло? Також популярністю користується техніка, що має назву Сандра Балок. Все, пацани, працюємо! Є якісь бабки, штришара. Швиденько він звалив. Вже майже в Америці. Як Сандра Балок. Ну і, звичайно, Олександр продемонстрував нам легендарну техніку карате після під назвою «Сирена». Давайте зараз продемонструємо нашим репортерам техніку «Сирена». Давай, Микола, будеш нападаючим. І давай ускладнимо завдання. Будеш не просто нападаючим, а нападаючим з ножем. Все, працюємо. Іди сюди! Мама! Кожне тренування карате після закінчується відпрацюванням ще одного психологічного прийому. Хлопці, і давайте в кінці відпрацюємо дію після того, як ми уникнули бійки і вже прийшли додому. Максим, покажи клас. Сука, треба було йому все-таки в'їбати. Красиво. Ми не могли не запитати у творця унікальної техніки карате після, як йому прийшла ідея її створити. Олександр, як ви придумали техніку карате після? Просто колись давно я попав у дуже сильну бійку з оцими от молодиками. І з тих пір я собі пообіцяв усіма можливими шляхами уникати будь-яких бійок. І так я створив карате після і почав вчити карате після інших. Саме під час цих слів Олександра сталося майже неможливе. Давай, це той лох. Що ти, чучело? Що таке, що ви тобі настріляли? Повна хуйня!
Ось так ми стали свідками, як карате після завершило своє існування. Чи хотіли б виглядачі каналу Горобина, аби воно продовжило існувати? Чи все ж таки таке бойове мистецтво нічому хорошому не навчить? Пишіть свої думки у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!